Ну, а як щодо спортивної реабілітації, чи вистачає країні доступності у цьому питанні, чи пристосовані до цього спортивні майданчики, і чи є де тренуватися ветеранам війни? Про це зараз поговоримо з Оленою Яновською, головною тренеркою національної збірної команди на змаганнях «Ігри нескорених 2023». Пані Олено, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Ми знаємо, що зараз ви перебуваєте за кордоном з командою «Ігор Нескорених». А розкажіть, будь ласка, де саме, ну і з якою метою? Сьогодні ми приїхали разом з нашою національною збірною командою до Дюссельдорфу, де будуть проводитись наступні 10 днів «Ігри Нескорених 2023». До цього ми майже місяць готувалися спочатку у Хорватії. Міністерство Хорватії дуже щиро прийняло нашу команду на навчально-тренувальні збори. Надали нам усі необхідні локації для 9 видів спорту. 2 тижні ми проводили там свою підготовку, потім приїхали до Німеччини, відпочили тиждень, і ось сьогодні у нас вже день приїзду безпосередньо на змагання. Сьогодні наша команда проходить перекатегоризацію, тобто професійні фахівці, фізіотерапевти та лікарі оглядають кожного нашого учасника, підтверджують йому його категорію відносно його поранення, і це є, власне, допуском до змагань. І з завтрашнього дня у нас вже починаються технічні наради, а з 10-го числа перші змагальні дні. Скажіть, будь ласка, який склад команди, хто серед її членів і в яких видах спорту змагатимуться? На сьогоднішній день у нас команда є 25 учасників. 24 учасники відібрані у нас були на національному відборі. Це наша офіційна національна команда. І також 25-м учасником у нас є Юлія Паєвська-Тайра, яка є амбасадором нашої команди і отримала своє місце по праву, тому що на минулих іграх «Інвіктус» під час проведення змагань вона була членом команди, але на той час знаходилася у полоні. І тому цього року ми вирішили, що буде дуже чесним і правильним надати їй ще одне місце. Ми будемо змагатися у 9 видах спорту, це і індивідуальні, і командні. Серед командних видів спорту у нас є баскетбол на візках та волейбол сидячи. Серед індивідуальних у нас є легка атлетика, пауерліфтинг, плавання, веслування на тренажерах, настільний теніс, стрільба з лука. І, відповідно, усі учасники мали право, згідно правил змагань, вибирати стільки видів спорту, скільки вони хочуть. Але наші професійні фахові тренери, основна задача наших тренерів була якраз визначити у кожного учасника його найсильніші сторони і спрямувати саме в ті види спорту, в яких учасник зможе проявити себе найкраще. Як ви вважаєте, це більш широке питання, от яку роль взагалі відіграє спорт у реабілітації бійців, які отримали травми під час виконання бойових завдань? Дуже важливо. Дуже важливо, тому що спорт – це один з основних інструментів відновлення після поранення. Під час регулярних тренувань у поранених наших воїнів знижується рівень агресії. Вони долають свої слабкості, долають свої страхи, поринають у себе під час тренування, починають заново вірити у свої сили і розуміють, що їхні набуті травми, вони не є їхніми слабкими сторонами, а навпаки, вони зробили їх сильнішими. І завдяки спорту, завдяки адаптивним видам спорту, поранені воїни мають можливість повернути собі своє активне динамічне життя. А на вашу думку, чи достатньо уваги сьогодні приділено цій темі на рівні держави? От наскільки загалом спортивна реабілітація, ну якщо це правильно так сказати, є доступною для ветеранів? На сьогоднішній день ви задали дуже складне питання, насправді, на яке потрібно дуже багато часу, щоб його все розкласти по поличкам і доступно донести до слухача. Спортивна реабілітація та адаптивні види спорту – це дуже-дуже широке і масштабне питання, і глобальне питання, якщо ми говоримо про нашу країну. У нас є багато спортивних локацій, якісних, професійних, для професійних спортсменів, але необхідно працювати над їх доступністю та інклюзивністю. І цим прицільно повинна займатися держава і безпосередньо Міністерство ветеранів, не Міністерство молоді та спорту, не Міністерство соціальної політики, а саме Міністерство ветеранів, тому що ветеранів після війни буде більше, ніж усіх наших олімпійців і паралімпійців. Ось. І, на жаль, на сьогоднішній день, так як розвиток адаптивних видів спорту в нашій країні потребує дуже-дуже масштабного фінансування, воно, на жаль, є не на часі, тому що нам потрібно виграти війну.
І на сьогоднішній день в Міністерстві ветеранів розробляються необхідні протоколи, необхідна нормативна база для того, щоб створити безпосередньо адаптивні умови для розвитку адаптивних видів спорту. Закупити необхідне обладнання, популяризувати ці види спорту в Україні. Ну і повертаючись до ігор нескорених, як можна потрапити до збірної команди? Хто може стати її членом або членкиною? Членом або членкиною команди національної збірної команди України «Invictus» може стати будь-який військовослужбовець, який отримав поранення в ході виконання бойових завдань. Щоб потрапити до команди, необхідно прийняти участь у національному відборі. Можна брати, обирати будь-який вид спорту, який є представлений з 9-10 видів спорту, ті, що наявні у виборі. У виборі спорту учасники не обмежені. І не є проблемою, якщо учасник ніколи не займався цим видом спорту. У нас є професійні фахівці, які навіть до національного відбору або під час нього дуже легко можуть навчити і стріляти з лука, і веслувати на тренажері, і зацікавити таким чином учасника розвиватися далі в цьому виді спорту. Я вам дуже дякую за ваші відповіді і бажаю перемоги вам на «Invictus», на іграх нескорених, а нам всім нашої великої спільної перемоги. Нагадаю, що з Дюссельдорфа, з ігор нескорених до нашого ефіру доєдналася Олена Яновська, головна тренерка збірної команди на змаганнях ігри нескорених. Дякую вам ще раз. Успіхів!